Шукаю інформацію, вимальовую камуфляж та засвічую ліхтарі. Ну що, друзі, 25 липня минулого року Україна отримала перші 3 зенітні артилерійські установки «Гепард». А станом на 20 вересня їх загальна кількість досягла 30 одиниць. Мені стало цікаво розібратися, наскільки ефективна ця зброя у сучасній війні і з якими проблемами стикаються екіпажі цих бойових машин. Ну і разом з тим зроблю маленьку копію. Цю модель надрукував та надіслав мій товариш із Каліфорнії. Сама по собі вона має уявне деталювання, спрощену ходову та низку невідповідностей до оригіналу. Тому з точки зору модельної копійності нема сенсу щось виправляти та доробляти. А як для демонстраційної моделі, її деталювання більш ніж як достатньо. Послідовність роботи наступна. Спершу видаляю дефекти та переходи шарів 3D-друку, ґрунтую та вимальовую камуфляж. «Гепард» – це німецька зенітна самохідна артилерійська установка, яка призначена для захисту сухопутних військ та стаціонарних об'єктів від атак з гвинтокрилів та літаків на малих і надмалих висотах в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника. «Гепард» базується на модифікованому шасі танка «Леопард-1». На башті, що може обертатись повне коло, встановлені 2 35-мм гармати «Орлікон KDA L-90» та 2 радари – пошуковий та відстежувальний. Для електродвигунів керування баштою служить електрогенератор потужністю 40 кВт, для якого передбачений окремий дизельний двигун Mercedes-Benz OM314 об'ємом 3,8 літра. Кожна з гармат має швидкострільність 550 пострілів на хвилину з ефективною дальністю ураження 5000 метрів. До боєкомплекту входять 640 снарядів для ураження повітряних цілей та 40 бронебійних для стрільби по наземних цілях. Ця установка здатна працювати автономно. Коли ціль опиняється в зоні досяжності гармат, система повідомляє оператора про готовність до відкриття вогню. В залежності від цілі обирають один з наявних режимів. Для враження літаків зазвичай обирають нормальний режим. Кількість пострілів при цьому обчислює система управління вогнем. Якщо боєзапас обмежений, обирають відповідний режим. Тоді максимальна кількість пострілів на одну гармату дорівнює 10. Для враження БПЛА служить режим короткими чергами. У виняткових ситуаціях можна обирати режим необмеженої черги або ж одиночні постріли для враження наземних цілей. Розробка «Гепард» почалась у 60-х роках минулого століття. Ця зенітка тривалий час була важливим елементом протиповітряної оборони армій Німеччини, Нідерландів та Бельгії. За весь час було виготовлено 570 одиниць. Наприкінці 2000-х від експлуатації «Гепард» відмовились на користь зенітно-ракетних комплексів, то почали процес зняття їх з озброєння.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в березні 2022 року керівник концерну Краус Мафей повідомив про готовність компанії передати Україну наявну в неї на складах військову техніку у кількості 50 комплексів «Гепард». Деякий час уряд Олафа Шольца опирався передачі Україні будь-яких важких озброєнь, аби не спровокувати Путіна та не спричинити Третю світову війну. Проте 26 квітня міністр оборони Німеччини Крістіне Лапхарт на зустрічі коаліції союзників України на авіабазі Рамштайн повідомила про схвалення федеральним урядом Німеччини передачі Україні установок «Гепард». Навчання українських екіпажів проходило у Німеччині протягом 2 місяців, при тому, що номінальна програма навчання у мирний час триває 1,5 роки. Екіпаж установки всього 3 людини – водій, командир та навідник. На даному етапі війни Україна використовує наявні установки для захисту об'єктів критичної інфраструктури та морських портів від крилатих ракет і дронів камікадзе. Так, наприклад, неподалік Одеси одна установка за бойовий вихід збила 10 російських дронів камікадзе Герань-2, він же іранський Шахед-136. Проте великою проблемою для українських військових залишається дефіцит боєприпасів. У квітні 2022 року Бразилія виразила готовність продати Україні 300 тисяч снарядів, але швейцарський уряд відмовив у реекспорті до зони бойових дій, оскільки це могло поставити під сумнів нейтралітет країни. Проблема в тому, що «Гепард» містить 2 важливі складові виробництва Швейцарії – спарені гармати Oerlikon KDA та боєприпаси до них. Причому, на відміну від інших систем, де використовуються дані гармати, «Гепард» потребує не звичайні снаряди 35х228, а такі, гільза яких має спеціальний паз для кріплення до ланок стрічки. З відкритих джерел відомо, що виробництво такої модифікації снарядів є лише у Швейцарії. Аби вирішити це питання, німецький уряд знайшов виробника снарядів у Норвегії. Проте випробування нових зразків показали, що система управління вогнем не розпізнає норвезькі боєприпаси, тому вони потребують доопрацювання. Голова ради директорів Rheinmetall повідомив, що до середини 2024 року Україні буде передано близько 300 тисяч снарядів. Він очікує, що виробництво першої партії боєприпасів буде завершено в червні-липні 2023 року. Це стало можливим завдяки придбанню іспанського підприємства «Експал». Нещодавно міністр оборони Німеччини під час візиту до України анонсував нову передачу «Гепардів» до кінця лютого 2023 року. Залишається лише сподіватися на швидке вирішення дефіциту боєприпасів. Ну що, друзі, сподіваюся, це відео було для вас цікаве та корисне. Не втрачаємо оптимізм, віримо та допомагаємо Збройним силам України. До зустрічі, друзі!